Вступаючи до вищого навчального закладу, ти робиш ще один крок назустріч новому життю. Віднині рішення, які ти приймаєш, залежать винятково від тебе. Наслідки за вчинки, які здійснюєш, – твоя особиста відповідальність. Успіх під час складання ЗНО – це твоя заслужена оцінка і винагорода. Адже ЗНО – це гра за правилами. В його основі – принцип рівноправності, прозорості та чесності. Основою здобуття якісної освіти є дотримання принципів академічної доброчесності. Сукупності правил поведінки учасників освітнього процесу, спрямованих на формування самостійної і відповідальної особистості, спроможної вирішувати завдання відповідно до освітнього рівня з дотриманням норм права та суспільної моралі. До основних принципів академічної доброчесності належать старанність, самостійність у навчанні, відповідальність за власні вчинки, відтак чесне здобуття оцінок, толерування думок інших, взаємоповага та підтримка, гідна та моральна поведінка під час навчального процесу та поза ним. Порушенням академічної доброчесності вважається повне або часткове привласнення чужих думок чи робіт, академічний плагіат, списування, хабарництво, фальсифікація результатів досліджень. Тривалі і системні порушення академічної доброчесності можуть призвести до серйозних негативних наслідків, які на перший погляд можуть здаватися непомітними. Але з часом виявляється, що університетські дипломи в країні не цінують, а за кордоном не визнають. Витрачені на них зусилля нівелюються. Випускникам університетів важко влаштуватися на хорошу роботу. Роботодавці не довіряють системі і закладам вищої освіти. Падає якість медичного обслуговування. Відбувається стагнація науки, знецінюється науковий потенціал держави. Гальмується розвиток економіки. Країна втрачає авторитет у світі. До студента, який порушує правила академічної доброчесності, можуть застосувати такі санкції. Повторне проходження оцінювання, контрольна робота, іспит, залік тощо. Повторне проходження навчального курсу, недопущення до захисту роботи диплому, відрахування із закладу освіти. Все це – змарновані зусилля, час та гроші. З іншого боку, впровадження та послідовне дотримання правил академічної доброчесності – це вигідно та перспективно. Ти отримуєш якісні знання. Твій диплом має значення на ринку праці, на нього зважають, запрошуючи тебе на хорошу роботу. Ти вчишся грати за правилами, цінувати чесність та бути чесною людиною повсякчас та за будь-яких обставин. Ти отримуєш змогу будувати достойну кар'єру, не покладаючись на зв'язки, кумівство чи домовленості. Ти підвищуєш свої шанси на міжнародну мобільність у навчанні та роботі. Зростає якість освіти, що є важливим для розвитку всього суспільства. Якщо тобі не байдуже твоє майбутнє, навчайся гідно та відповідально.